социальной политики. Руслан, значит, сложная у вас должность такая, еще раз, генеральный директор директората разведку социальных послуг та захисту прав детей. Мы сегодня не о детях, хотя вот я прочитал вашу должность и буду благодарен, если мы через парочку программ поговорим, может быть, с вами в том числе, и о детях, да, которые без родителей и так далее, оно вам, наверное, ближе. Ну, а сегодня все, да, а сегодня все-таки, ну, расскажите мне, что произошло в Харькове, какие нарывы вскрыты, я ж так понимаю, вы власть молодая, только пришли, и многого, наверное, не знаете, я надеюсь на это. И вот чего дальше планирует Министерство социальной политики делать вот с этой глобальной темой наших стариков? Вам слово, пожалуйста. Дякую. Ну, те, що ви на початку сказали, є певні речі, які є правильні, вірні, і можемо ми з цим погодитись. Деякі речі я зараз поясню і, можливо, надам дещо іншу інформацію. Дійсно, на сьогодні в Україні сформована певна система для надання послуг особам похилого віку та особам, які є, ну, особа з інвалідністю. От 91 комунальний заклад, і те, що ви сказали, вони мають певні там перевірки, умови. Це дійсно правильно. Але я би не казав би про те, що державні заклади, вони перевіряються. Ми навпаки зараз маємо певний негатив, що якщо це державний, то там дуже багато перевірок. І перш за все, як би там не було, там ДСНС, Держпродспоживслужба, і ліцензії, якщо це на охорону здоров'я, якщо є практика медична, то вони там є 100%. Ми можемо зараз дискутувати про якість послуг. Є, безперечно, будинки-інтернати, які з нормальними якісними послугами, а є там, де ми заходимо з перевірками і самі бачимо, що ми повинні писати приписи. І якість цих соціальних послуг, мабуть, потребує кращого. Альтернатива. Ви дуже гарно розповіли про європейські моделі. І вони, по суті, так же само базуються на принципах приватних будинків-інтернатів. І питання в тому, що ринок соціальних послуг, і Україна, вона прагне до цього, і ми для цього все робимо, для того, щоб приватний ринок соціальних послуг розвивався. Те, що ми бачимо, як ви сказали, от взрив цього негатива, цього проблем, воно якраз показує про те, що коли держава регулює ринок приватних послуг, чомусь це сприймається через призму регуляторних процесів, які, можливо, будуть забороняти приватним надавачам, Руслан, цих послуг. Я прошу прощения, я вас вынужден как бы остановить. У нас как бы не да. Еліна Бекетова хоче вам вопрос задати. Пане Руслане, доброго вечора. В мене таке запитання до вас. Те, що ми чули, що немає в 10 областях України взагалі зареєстрованих будинків для людей похилого віку. Але це не означає, що їх там не існує. Про це сказала міністр соціальної політики Марина Лазебна. Питання в тому, яким чином зараз регулюється це питання? Ви знаєте, скільки в кожній області є цих будинків? Чи, можливо, ви знаєте принаймні про те, що вони там існують? Ви ведете такий облік чи ні? Дивіться, у нас є реєстр надавачів соціальних послуг. Відповідно до закону. Наступне. В цьому законі, ви правильно сказали, 42 приватних будинки-інтерната, вони є зареєстровані. Питання в іншому. По державним ми знаємо. По приватним ми не знаємо всі ці заклади, якщо вони є приватними. Відповідно до, ну, в зв'язку з трагедією, відповідно до доручення Кабінету міністрів, зараз відбувається перевірка цих, скажімо, приватних будинків-інтернатів. На завтра регіони ще нам подають інформацію. Я можу сказати просто дуже коротко. Зараз от 5 регіонів, які от я оперативно попросив колег надати мені цю інформацію, то відповідно Полтава, Суми, Черкаси, Волині, Житомир, от 5 регіонів, уже виявили 27 таких приватних закладів. 7 готові бути включені до реєстру. Чому я кажу про реєстр? Ви ж кажете за цивілізовані відносини. Якщо приватний підприємець бажає, він може бути включений в цей реєстр. Він повинен відповідно до закону відповідати і працювати в рамках стандарту, Руслан, які держава визначила. Скажіть, будь ласка, я, повірте, я не збираюсь всіх собак вішати там конкретно на ваші плечі, на вашу голову. Це було б несправедливо і неправильно, але ви представитель власті сьогодні, да? Представитель цього міністерства, може бути, ви не є там, не напрямую відповідальний за це направлення, але тим не менше, тому уж извините. Скажіть мені, будь ласка, от
вопрос, который задала Элина. Ну, мы можем говорить часами. Давайте просто на пальцах, на руках. 10 регионов страны, это 40% государства, в котором как бы их нет, но они как бы есть. То есть их как бы нет, но они типа есть. Вы вообще отдаете себе отчет, что это криминал? Ну просто простым человеческим обывательским языком. Это криминал, раз. Это абсолютная профнепригодность не только центральных органов власти, а и региональных властей. Да, губернаторы, мэры, руководители там, районных администраций и так далее. И я не очень понимаю, коль скоро сейчас эта информация, слава богу, вот, вернее не так, не слава богу. Вот из-за того, что случилась эта трагедия в Харькове, всплывает целые пласты вот фундаментальной проблематики, которая связана с пожилыми одинокими людьми. Скажите мне два вопроса. Первое. Вы готовы сейчас жестко с правоохранительными органами, МВД, я не знаю с кем, но выявлять и привлекать к ответственности тех, кто там что-то содержит? Это первый вам вопрос. И второй, уж простите меня, я еще раз зачитаю, а вы мне скажите, как это сочетается вообще с социальным государством? А это же не Спивак говорит, это же Конституция наша говорит, а мы же законопослушные и должны чтить свою Конституцию. А вот тут написано, значит, если у тебя есть пенсия, ты должен отдавать 75% пенсии на содержание, если что-то как-то не так, то, значит, все имущество этого бабушки или дедушки переходит к учреждению как плата за проживание. Объясните мне, что это? Я просто шокирован. Перше, на сегодняшний день відбувається саме так, як ви кажете, перевірки і разом з поліцією, ДСНС, Держпродспоживслужба, охорона здоров'я, соцзахист перевіряють такі заклади. Давайте будемо усвідомлювати, де знаходяться заклади. Є територія, село, селище, територіальна громада. Ми ж прагнемо до того, щоб у нас в країні були передані свідомо повноваження і децентралізована влада. На сьогоднішній день на цій території, мабуть, сусіди, люди, голова громади, він знав, що є такий заклад. Але інша ситуація, що нам показують під час перевірок. На сьогоднішній день ДСНС може перевіряти заклади, якщо це є юридична або фізична, або ФОП. Якщо це є приватно, наприклад, у вас є будинок, квартира, ваша власна квартира, і ви на сьогоднішній день, коли вводите в експлуатацію свій будинок, ви йдете в структури світло, газ, водопостачання і, по суті, йдете в ДСНС, там тільки відмічають. Все, у вас будинок введений в експлуатацію. Потім ви передаєте цей будинок в оренду якоїсь юридичній особі. І завтра ДСНС уже туди не може зайти. Оце перше питання про те, що у нас для того, щоб не було перевірок, деякі ФОПи, деякі юридичні особи відкривають такі будинки на власній території або беруть її в оренду. Прийнято. Тому і треба перевірити. Перша частина. Наступне, дуже важливо, те, що ви кажете. Ну, я хочу розповісти і сказати, як у нас фінансується або повинна фінансуватися дана система. Безкоштовно в 12,5 тисяч у нас на сьогоднішній день перебуває осіб похилого віку в будинках-інтернатах. Комунальних, в цьому 91, як ви вже сказали. А скільки грошей виділяє, я прошу прощення, одразу просто по ходу, на яку суму питаються пожилі люди, які знаходяться в будинках престарілих, в день? Фінансування йде за рахунок місцевих бюджетів. Скільки? Значить, десь приблизно 10-12, по нашій інформації, тисяч на одну людину йде. Ще раз? 10-12 тисяч. Извините, Руслан. Просто в день, скажите мне, сколько денег выделяется на питание одного пожилого человека в день? Ну, я думаю, тут треба, в кожному закладі по-різному, я кажу, за всю послугу, яка є. Ну, якщо додатково, ми можемо просто дати на харчування. Мені буде цікаво це, так. Але я просто хотів би сказати, хто має право на безкоштовно. Це, перш за все, безкоштовно, це інваліди першої групи, і громадяни, яких
прожитковий, тобто у них дохід менше, ніж 2 прожиткові мінімуми. Це безкоштовно, комунальних закладів. Якщо ці доходи у громадян більше, ніж 2 прожиткових мінімум, то йде, по суті, або диференціація, вони сплачують тільки там різницю. Тобто в будь-якому разі на сьогодні в комунальних закладах створена система. Якщо доход більше 4 прожиткових мінімумів, ну, наприклад, є родина, чоловік, жінка, дитина і є бабуся. Цей доход, дохід рахується середній на кожного члена сім'ї. Якщо він буде перевищувати 4 прожиткових мінімуми, тільки тоді вони в державний заклад платять. Спасибо. Те, що ми бачимо, останнє просто що скажу, це є приватні. І коли люди свідомо, ми розуміємо, що в приватних будинках-інтернатах якість послуг може бути краще. І вони кажуть, ми краще заключимо договір і направимо бабусю або дідуся в цей заклад. Спасибо, Руслан. Спасибо. Значит, во-первых, спасибо, действительно. С нами был Руслан Колбаса, генеральный директор Директорату развитку социальных послуг.